А в нашій країні якраз дуже гарно дивиться, коли в їхній країні, то я вже буду так називати, в їхній країні ВІПів може в розпал пандемії, в розпал урізання всіх витрат державних і всіх бюджетів. Голова офісу президента може собі купляти новий Мерседес класу супер-супер, Мерседес -супер», С 350. Коштує більше як 3 мільйони гривень. Не треба рахувати чужі гроші, я завжди це кажу. Питання просто до моралі. Чи може людина такого топ рівня купляти Мерседес класу Люкс за 3 мільйони гривень, тоді, коли його президент збирає весь бізнес і просить скинутися на якісь срані маски в цій країні, Коли Доходи місцевих бюджетів урізаються і центр забирає все собі. Коли на паузу поставлений весь середній малий бізнес, щоб він нарешті виздихав, поки віп-олігархи кашляють. Чи може людина купляти собі мерседес за 3 мільйони? Це не є питання кримінальне, це не є питання юридичне, це не є навіть політичне питання, це просто питання якоїсь внутрішньої моралі. І тепер дивимося далі. Акцизи з ліків не зняли і не знімуть, тому ви холопи платіть в три рази, в п'ять разів, в десять разів дорожче, все те, що ще місяць тому коштувало копійки. ПДВ в цій країні ніхто не скасує, а це є один з найкримінальніших податків, який повертається лише отим тим експортним нашим сировинним олігархам. І вони через ПДВ відмивають собі і відбивають страшні кошти.